звертаюсь до вас, коли Росія бомбардує наші міста, руйнуючи все, що є в Україні. За три тижні загинули дуже багато українців, тисячі. Окупанти вбили 108 дітей посеред Європи, у нас, у 22-му році. За три тижні війни, за наше життя, за нашу свободу, ми переконались у тому, що відчували раніше, і що ви, напевно, поки що не всі помічаєте, але ви ніби знову за стіною. Так, не берлінською, але посеред Європи, між свободою і неволею. І стіна ця міцніша з кожною бомбою, яка падає на нашу землю, на Україну. З кожним рішенням, яке не приймається заради миру, не приймається, хоча може допомогти.